Крізь сотні сумнівів я йду до тебе, добро і правда віку. Через сто зневір моя душа за прагла неба в буремнім леті держить путь на стовп високого вогню, що осіянний одним твоїм бажанням. Аж туди, де не лягали ще людські сліди, з щовба на щовб, аж поза смертні грані людських дерзань, за чорну порожнечу, де вже нема ні щастя, ні біди, і врочить порив. Не спиняйся, йди, то шлях правдивий, ти його предтеча.